Таксисти воюють в Україні із нападниками і не без успіху, а просто на дорозі. Серед білого дня з'ясувати пріоритетність руху вирішили водії легковика із кермувальником маршрутного буса. Пасажири були у шоці. Як аргумент переконання, обидва кермувальники використали перевірений засіб – гумові кийки. Спершу по черзі вдарили по залізу, а ще за мить додали моцю у перевірці голів. Діло було у Миколаєві після того, як водій «Жигулів» зажадав повторення правил дорожнього руху в голос від водія маршрутки. Останній нібито не пропустив легковика, коли виїжджав із зупинки. У підсумку ж той, хто наїхав, безпідставно вимушений був першим скласти зброю та терміново тікати. Хто із ножем на водія піде, у водійському багажнику опиниться. На Рівненщині таксист голіруч упакував гопника. Мажорна справа. У Криму хлопця із дівчиною поза шляховиком переїхав 17-річний нащадок сільського голови. Лікування за зовнішніми ознаками. Боронь Боже, комусь попросити про допомогу на вулиці. На чоловіка з пробитою головою звернула увагу лише студентка. Не на людей, але під ноги пішоходам та під колеса автівкам. Нині геть випадково у столиці глянули мої колеги. А там ось така ось дивна чорна штука. Чи то генетично модифікований асфальт, чи якась нова формула дорожнього покриття. Так або інакше, саме таку чорну суміш, зовсім холодну і непластичну, вкладали у ями сьогодні на дорогах Києва. Чи здатне ось це вологе і чорне вирішити проблему діравих доріг? І, власне, що воно таке, попитав у людей в помаранчевих жакетах Євгеній Агарков. І це навіть не сюжет, а лише невеличка натурна замальовка до чергового квітневого українського понеділка. Навіть нікуди не поспішаючи, робітники ставлять рекорди. Утрамбовують те, що поклали до ями, усього за 5 секунд. Виявляється, у невідомої суміші назва досить проста. Російською звучить крошка, дрібняк – українською. Це асфальт, це не виготовляється. Це ріжеться асфальт, виходить крошка. Тобто те, що колись було дорогою, тепер перемололи і вкладають у вибоїни. Поза камерою робітники кажуть, що дали, та й кладуть. Вибору немає. Це временне устранення аварійних ям. А временно це яке поняття? Наскільки воно має бути розтяжиме? Ну, розтяжиме до того поняття, поки не заасфальтується гарячим асфальтом. Якщо така буде погода, як зараз, скільки вона протримається? Може місяць лежати, може і два. Але те, що мало б лежати місяць чи навіть два, руйнується вже за кілька хвилин. Отак і виходить. Тимчасово витрачають бюджетні гроші, щоб потім знову залізти до державної кишені, аби вже класти гарячий асфальт. Євгенія Гаркова, Андрій Хлус, новини 2+2. Не гарячий асфальт, але справжнє пекло нині коїлось на Рівненщині. Там на місцевого таксиста із ножем пішов клієнт. Студент Тернопільської медичної академії, що приїхав до брата у гості, а заодно надумав і підзаробити гоп-стопом. Щоправда, справа провалилася. Молодик замовив машину і попросив відвезти його за місто. Та щойно таксист заїхав у ліс, пасажир витяг ножа, приставив його до горла кермувальнику і грізно наказав вивернути кишені. Водій виявився незлякливого десятка, ніж вибив, молодика скрутив, закинув у багажник і привіз просто до ганку міліційного відділка. Тепер найближчих років 7 замовити таксі молодику навряд чи вдасться. Чого ви так вирішили таке зробити? Все святою достати, то хотіли заплатити. Мажор за кермом знову накоїв лиха на дорозі, цього разу неподалік від Сімферополя. О пів на першу ночі в селі Мазанка 17-річний син сільського голови поза шляховиком поїздив по двох 20-річних молодих людях. Юнак нині у комі, а дівчину вже встигли прооперувати. На місці аварії була Наталя Сафіханова. Машина лежала тут перевернута вверх колесами. Щоб дівчинку витащити, треба було її перевернути, витащити. Троє молодих людей після опівночі поверталися додому вузькою сільською вулицею, як раптом іззаду на них налетів позашляховик. Вона встигла скочити в цю сторону, а цей вже тормозила там, на тому сторону, видно, і зацепив. Спочатку Льошу, він встиг Таню толкнути вперед, видно, тому що він там залишився, перелетів через машину. Непритомних потерпілих швидкими доправили до лікарень. У 20-річної дівчини перелом передпліччя, травми голови та живота. Їй довелося видалити селезінку. Юнака шпиталізували у вкрай тяжкому стані, він досі в комі. Стан його залишається тяжким, проводиться іскусственна вентиляція легких і необхідна медикаментозна терапія.
Усі витрати на лікування потерпілих узяв на себе голова Трудовської сільради, адже саме його син був за кермом позашляховика. Лечення дорого. Розговор не в деньгах, розговор в житті, здоров'ї тих, хто сьогодні лежить. Скільки там листовуємо, будемо тягнутися і приложити всі зусилля, щоб вони виздоровіли. Джип батька та сина Сазонових із номером «Шторм» відомий серед автогонців. Син голови сільради з 14 років виступає в чемпіонатах із раллі. Займає призові місця і тут таке случилося. Ну, він їхав, відвозив свого друга, тут попросив додому відвезти. От. По слов друга, швидко не їхали. Тут і перебігав дорогу. Він вирішив виходити. І так вийшло. Хлопцю ще не виповнилося 18, тож і водійського посвідчення в нього немає. Управляв транспортним средством без водительського удостоверення. Взяті аналізи на уточнення состояния водителя. Предварительні дані – водитель знаходився в состоянии алкогольного опьянения. Ралійний позашляховик зараз на штрафмайданчику у ДАІ, кажуть, машина не була зареєстрованою чи навіть застрахованою. Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим, новини 2+2. Валентинівський стрілець більше не шмалятиме, принаймні найближчим часом. Франківські правоохоронці через 2 місяці після стрілянини в одному з місцевих нічних клубів нарешті таки затримали Віктора Корягіна. Саме він, підозрюють оперативники, на свято закоханих у притул розстріляв із пістолета 19-річну дівчину. Слідчі кажуть, не могли впіймати нападника, бо того ховали. Хто допомагав франківському відморозку, з'ясовувала Алла Пас. Чоловіка, якого підозрюють у стрілянині в нічному клубі Івано-Франківська, затримали у Львові. У найманій квартирі він мешкав зі свідком стрілянини. Правоохоронці запевняють, Віктор Корягін ховався професійно. Конспірація була на найвищому рівні, бо йому в цьому допомагали. Міняли автомобілі, зустрічалися, як правило, з ним в нічний час. Використовували вони закриту абонентську групу мобільних телефонів, до якої, скажімо так, не так просто добратися. На вулицю він не виходив, тому що під час затримання він мав, ну, такий дуже блідий вигляд. Правоохоронці розшукували його майже 2 місяці. На цьому відео з камер відеоспостереження, що встановлені в нічному клубі, видно, як стрілець заходить до середини, підходить до дівчат, витягує пістолет і стріляє у скроню одній із них. Потім безперешкодно йде геть. З хуліганських спонукань сьогодні слідство підозрює в будучому наркотичному сп'янінні. Один із близьких родичів його сім'ї мав проблеми раніше з законом і мав певне ставлення до кримінального світу міста. Ні свого кривдника, ані того, що сталося у нічному клубі, куди вона пішла з подругами на День Святого Валентина, розстріляна дівчина не пам'ятає. Пам'ятаю, як так, курточки тільки здали, там є куди, і все так в загальному. Мені тільки, можна сказати, факти дають уявити, що в мене здоров'ям. А так, як я нічого не згадую, мені друзі всі говорять, що добре, що ти нічого не пам'ятаєш. 19-річну Вікторію вже виписали з лікарні. Але її ще чекає операція з пластики черепа, пробитого кулею. До того ж, поранена дівчина не бачить на одне око. Чи відновиться зір і чи зможе вона, професійна футболістка, повернутися у спорт, медики не прогнозують. Мати потерпілої каже, уже й не чекали, що стрільця знайдуть. Ну, спочатку був шок. Чесно кажучи, ми вже не сподівалися, що щось... що його знайдуть. Думали, що якщо відразу по гарячих слідах не знайшли, то, можливо, десь виїхав. 28-річний підозрюваний Віктор Корягін уже має 2 судимості. Обидві – за хуліганство і застосуванням зброї. Досі він відбувався штрафами. Тепер йому загрожує щонайменше 10 років ув'язнення. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини 2+2. Проламана голова, як мірило абсолютної байдужості в Одесі. Чоловік із пробитою головою кілька годин поспіль пролежав на зупинці громадського транспорту. І відчайдушно благав про допомогу, але до нього геть нікому не було жодного діла. Не виключено, що бідолаха так би і помер, і стік би кров'ю, якби не випадкова студентка. Дівчина і швидку викликала, і примусила медиків поставитись до безхатченка просто по-людськи. Як юначка в Одесі бомжа від смерті врятувала, знає Сергій Осадчук. Все сталося на цьому перехресті біля магазину іграшок. Аліна Олександра розповідає, поспішала на велосипеді додому, але коли почула людський стогін біля картонних коробок, зупинилася. Я сіла з ним, почала визивати скору. Вони приїхали, правда, нарочито, робили все медленно. И когда его увидели, сразу то такое пренебрежение, даже, ну, прикасаться не хотели, взяли его за шкирку, хотя, ну, у человека, ну, как бы даже, ну, я понимаю, что если голова разбита, значит, вполне возможно, что там сотрясение. Вести безхатченка в лікарню медики не хотіли, аж поки студентка не погодилася супроводжувати чоловіка.
Та навіть вже у приймальному відділенні першої міської лікарні, переконує дівчина, потерпілому не поспішали надавати допомогу. Лікарі виправдовуються, пацієнтів, умовляв, було надто багато. Звісно, що першочергова задача состоїть в тому, щоб осмотреть більш тяжких хворих. Даний пацієнт був осмотрен 5 спеціалістами. Звісно, що проводилось оказання неотложної допомоги. Лікарі стверджують, нині здоров'ю безпритульного ніщо не загрожує. До нього щодня приходять відвідувачі, які через соціальні мережі дізналися про його історію. Заходили днями і правоохоронці з'ясувати, чи не тримає образу на лікарів, які його не хотіли рятувати. Записували всі дані, там, і як будто я претензій не маю ніяких. Ну, я не розписався в акті. Ну, не мог і все. Але найбільше чоловік радіє єдиній відвідувачці, яка його врятувала. Дівчина звернулася до громадських організацій з проханням знайти чоловікові якийсь притулок, бо повертатися на вулицю для нього тепер небезпечно. А ще студентка створила сторінку в соціальних мережах і закликає людей не залишатися осторонь чужої біди. Сергій Осичук, Сергій Галенюк, Одеса, новини 2+2. На Херсонщині піщані дюни перевірили джипери, а у столиці на дахах мчать парубки геть без даху. Це міцні новини, не перемикайтесь. Шпигунська справа на сучасний лад. На Харківщині російський розвідник промишляв колективним гоп-стопом. Тіла дівочі, рухи пластичні, битва не на жарт. У столиці чоловічі журі пристрасним танцем підкорювали леді, яким більше 16. Російський колега британського Джеймса Бонда відзначився на українських теренах. На Харківщині автозаправки грабував північно-сусідський розвідник. Кілька років поспіль уся обласна міліція стояла на вухах. Діяли нападники зухвало та професійно. Для нападів вони обирали переважно поодинокі станції на виїздах з міста. Однак і на професійного шпигуна, каже Андрій Барташов, таки знайшлася пастка. Нальоти на заправки зловмисники здійснювали вночі, коли там залишалися тільки касир, заправник та один охоронець. Вдирались до приміщення в масках та зі зброєю. Нападники діяли за одним і тим самим сценарієм. АЗС обирали десь на об'їзній дорозі, лякали персонал пістолетом, укладали всіх обличчям до підлоги і забирали гроші. Найцікавіше, тікали не машиною, а пішки до лісосмуги. Напади на заправки почалися ще 3 роки тому, і весь цей час персонал працював у постійному страху. Навіть боязно, кожен вечір ложиться спати, неізвісно, з яким чувством тебе розбудять або проснешся утром. То ли тобі доложать, що неприємність така случилась, то ли хтось, не дай Бог, ще й пострадав від цього. Це дуже страшно. Про те, що на одну з АЗС готується напад, правоохоронці дізнались джерела, яке не розголошують. На місці влаштували засідку. Була проведена спецоперація і був задержан один із учасників даної групи. Це представник Російської Федерації, який раніше служив в розвідроті, який мав навики ведення бойових дій. При нападенні бандити використовували пістолети марки «Зараки», переділені під бойові електрошокери. Троє грабіжників у СІЗО чекають на суд. На їхній совісті щонайменше 5 нічних переполохів на АЗС. Тож кожному з них загрожує до 12 років за ґратами. Андрій Барташов, Сергій Алексєєв, Харків, новини 2+2. На Житомирщині вода поховала під собою одразу 2 автомобільних мости. Лиха накоїли водночас, вийшовши із берегів Случ і Тетерів. Рівень води у річках упродовж минулих вихідних підскочив на 2 метри. Нині мости під водою, селяни відрізані від решти світу, харчі у магазинах закінчуються, усі чекають дива. Коли спаде вода, з'ясовувала Олена Кузнєцова. Те, що тут колись був автомобільний міст, можна здогадатися лише ось по цим дорожнім знакам, верхівки яких ще трохи визирають з-під води. Але вода прибуває так швидко, що і їх невдовзі може затопити. Шукати міст під водою водії не ризикують. Тут проїхати, звісно, неможливо. Ті, хто на цьому боці, гадають, як живуть там, на тому березі річки. Мабуть, школа у них вже канікули. У Харитонівці є школа. Ну там школа є своя. Для місцевих. От який що хліб підвозить їм, мабуть, туди. Там за річкою 5 сіл. Добратися до них можна в об'їзд. Але дорога ледь проїзна. 20 кілометрів ми їхали більше години. На зустріч жодного автобуса. Місцеві кажуть, відтоді, як міст затопило, проїзд у маршрутках відразу здорожчав удвічі. Та їздять вони тільки двічі на день. Добре, хоч їздить за 10 гривень, тому що людям треба в лікарню чи ще що робити.
Таксі стоїть 100 гривень, щоб приїхати. Продавчиня місцевого магазину скаржиться на постачальників. Каже, відтоді, як затопило міст, в об'їзд їхати ніхто не хоче. Продукти не завозять уже кілька днів. Полиці майже порожні. Сіль, хліб. Мука, ну муки ще трошки запас є, а ті, хто не запаслися, то нема нічого. Хто його знає, коли воно спаде вода на мості. Утім, сільський голова Харитонівки каже, головне, що пожежники і швидка приїздять. Всі питання вирішуються. Швидка попереджена, швидка виїжджає, пожежна виїжджає, проблем абсолютно ніяких немає. Жителі відрізаних сіл переконані, конструкція мосту неправильна, тому його й затопило. Це місто витримає, він крепкий зроблений, але ж він неправильно зроблений. Внизу там труби стоять вузькі, і пропускна способність дуже мала у них, низька. От через що воно забуває корчами цим усім, да і через верх іде. Жителі п'яти сіл сподіваються, що вода зійде найближчими днями, а після повені їм зведуть нову переправу, яку більше не заливатиме. Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, новини 2+2. Піщані дюни на Херсонщині вперше цьогоріч перевірили власним сюдохідним транспортом майстри колективних джиперських перегонів. На перший етап національного чемпіонату «Чумацький шлях» приїхали понад 30 екіпажів. Чим вражали глядачів пілоти та хто у підсумку швидше за інших подолав трасу, що її проклали і ґрунтовими стежками, і поміж солончаків, а місцями і серед непрохідних пісків у Голопристанському районі, бачила Олена Ваніна. Побуду солі на старт. А щоб вдало дістатися фінішу, учасників освячує батюшка. Дякую. Лісом, степом, солончаками та піском і так за два дні майже 600 кілометрів. Дмитро кілька років на змаганнях був за штурмана. Нині він пілот, і тепер йому диктуватимуть повороти. Здесь это крест направо. Здесь тоже крест направо. Через знак стоп. Здесь правий. На знаке голая пристань. Нужно задать километраж, там стоит датчик, который считает количество оборотов колеса, там ты ему говоришь, там надо посчитать за километр количество оборотов. Взяти участь у змаганнях може будь-хто. Головне мати бажання і позашляховик. Ралі-рейд для любителів влаштовують одразу після заїзду спортсменів. Учасники розбиті на класи і групи. Змагаються не лише автомобілі, а й мотоцикли та квадроцикли. За скорость, за мінімальне время преодоления дистанции, они, конечно, кто меньше потратит время на это, тот и получит первое место. У ралли-рейда немножко это по-другому выглядит, они имеют нормативы на доезды, и судейская коллегия будет рассматривать каждый отдельный экипаж. Скорость. Рюк, пуляку піднімають, як положено. Інтересно посмотреть. Учасники, які вже проїхали, з цікавістю дивляться, як ганяють колеги. Кажуть, головне не лише відчути адреналін, а й зберегти машину до фінішу. Тут, що прыгає, він ніколи до фінішу не доїжджає. Це просто є чоловік, садиться в машину, на, тяжелий нога. Тут перевернувся, тут колесо відбив, тут ще що-нибудь. Із 32 екіпажів, які вийшли на перегони першого дня, до фінішу дійшло 24. Другий етап чемпіонату відбудеться вже у травні у Криму. Олена Ваніна, Андрій Іванін, Херсонщина, новини 2+2. Зачепило. Українські тінейджери опановують нове захоплення на дахах потяга, між вагонами, за локомотивом, а інколи навіть попереду потяга юнаки чіпляються, щоб пережити карколомні відчуття. Українські зачепери перейняли моду від своїх північно-східних побратимів. Але якщо московські відчайдухи виправдовують своє захоплення виключно тиснявою в громадському транспорті, то вітчизняні екстремали відверто зізнаються – чіпляють транспорт лише, аби нерви полоскотати. Вони їздять де завгодно, тільки не у вагоні. Залазять на дах, катаються між вагонами, перед потягом та за ними. Для підлітків таке катання – екстрим, для дорослих – безглуздя і небезпека. Найголовніша опасність для зацепера представляє ток. Тому що, коли ми вилізаємо на кришу, особенно у нас переменный ток 27 тысяч вольт. Это связано с очень большим риском, поскольку этот провод и оборудование вагона может пробить на дистанции до метра. Хантер зачепер зі стажем. Він прикриває обличчя шарфом, боїться переслідувань міліції. Батьки про катання хлопця дізнались не так давно у міліційному відділку. На відміну від Хантера, дорослих зачепінг не зачепив. Довольно-таки весело. Проезд снаружи электропоезда, плюс еще
в какой-то степени можно перед друзьями там повыпендриваться. Зачепери знімають свої подвиги і хизуються ними в інтернеті. Ось тут, наприклад, російські екстремали летять на швидкості 250 км за годину. Вони осідлали відомий тамтешній швидкісний Сапсан. Українські екстремали вже готують гідну відповідь. Планують зачепити Hyundai. Там не за що схватитися, ми от ізучаємо там всякі лазейки. Вот за что вообще там чисто теоретически можно схватиться. Столична підземка від тих шибайгулів теж потерпає. Лише минулоріч з потягів зняли майже два десятки тінейджерів. Ось тут їздять наші зацепери і руками тримаються за ці поручні. Відсутність освітлення у тунелях, вібрація вагонів – усе це змушує холонути кров. Зачепити підземку насправді наважуються одиниці. І одного разу вони можуть так і не побачити світла в кінці тунелю. Людина може просто впасти між вагонами, колесами може порізати людину і вдаритись можна сильно. На жаль, велика частина цих травм – це травми важкого ступеню. Пошкодження і травми, на жаль, ці закінчуються, ну, можна назвати плачевно, тому що велика кількість летальних виходів. Натомість про наслідки зачепери замислюються украй рідко. Не зупиняє їх і штраф 250 гривень. Для відчайдухів на першому місці – адреналін. Давай з нами покатаємося. Можна льош повні штани. Антоні Нейсай, Ігор Ткач, Дмитро Орлов. Новини 2+2. Поки молодики шукають собі пригод на вагомі частини тіла, прекрасна половина людства в українській столиці змагалася за першість у майстерному, пластичному та чуттєвому володінні тим таки тілом. У Києві пройшли змагання з еротичних танців. Щоб на людей подивитися і себе презентувати біля жердини, дівчата з усієї України пройшли попередній жорсткий онлайн-відбір. Із сотень бажаючих до фіналу потрапили лише 10 учасниць. Що нині у тренді на ниві стриптизу, вивчала Наталя Набокова. Перші зітхання під музику і перші па. Попереду тривалий танець, але тут мало хто стежить за часом. Підкорювати журі Ольга вирішила бурлеском. Направлення стрип-денс дуже розкриває сексуальність і дуже розвиває пластику. Музику тіла дівчина використовує для підкорення передусім чоловічих сердець. Звісно ж, да, пластична походка, грудь колесом. Червоні губи, яскраві тіні. Але чари звабливості у кожної танцівниці власні і неповторні. Люблю сміятися і шутити. Ну і з мальчишками дружити. Головні умови перегонів – ніякої розпусти і жодних канонів. Поки що ми не робили якогось відбору ні по росту, ні по весу. Хтось робить ставку на гру обличчям, хтось на вигини стегон чи помахи волоссям. Все, аби глядачі занурились у фантазії. Повинні присутствувати всі необхідні для сексуальності, як так сказати, часті. Також ця дівчинка повинна мати інтелект. Якби Віталій був султаном, неодмінно запросив би у гарем одну з танцівниць. Дівчинку під номером 9. Чоловік зізнався, запросив би не через інтелект, а за найдовші ноги. Ближче до фіналу стає зрозуміло, для чоловіків жіночий розум – це щось середнє між розкутістю та поступливістю. Як ви не оцінювали жирі інтелект чи клас, як у конкурсанток, найбільше чоловічих овацій отримала та, що виглядає як дівчина з плейбою. Наталя Набокова, Ігор Сірий, новини 2+2. Власне, ось так пластично і пристрасно розпочинається черговий весняний тиждень. Новий день зватиметься 9 квітня, буде то ясна річ вівторок, і про його інформаційну складову на 2+2 розповідь стане рівно за добу. Тоді зустрінемось, бережіть себе.